Археолог та історик Юрій Ситий представив власне бачення планування давнього Чернігова за часів князівської доби. Поштовхом до цього стала картина Георгія Петраша, датована 1967 роком. Тут зображено фортецю кінця 12-го, початку 13-го століття. На той момент у Чернігові були проведені певні роботи. І те, що картина намальована саме в 67-му році, можемо побачити ось по цій деталі на картині. У 58-му році у районі вулиці Щорста знайшли клад. І був виявлений рів. Оцей рів 59-го року і знайшов відображення у вигляді невеликої такої садиби на дальніх підступах. Картина Георгія Петраша розкриває частину таємниць, пов'язаних з Черніговом. Наприклад, те, що місто виникло не на Десні. Насправді, з південного боку його гортав стрижень, у який впадала річка Кордівка. Тривалий час картину досліджували науковці. Факти, зображені на ній, підтверджували або спростовували. Археолог Юрій Ситий її недоліками називає, зокрема, неправильні пропорції та неточності у відображенні забудов. У нас є забудова на території дитинця, але навіть на території дитинця показано, що він не весь забудований. Така важлива територія, гарно укріплена, вона не могла бути не забудована. Для чого будувати стіни, якщо потім у них пусте пространство? Зустрічі з науковцем провели в обласному історичному музеї. Вона проходить у межах лекторію на виставці, присвяченій 125-річчю закладу. Директор музею Сергій Лаєвський зазначив, що нині археологи мають значно більше матеріалів, із яких можна змоделювати більш-менш достовірну картину стародавнього Чернігова. Розміри нашого міста, розміри тих окремих частин, з яких місто складалося, дитинець, Третяк, посад окольний град і величезне передгороддя. Більш-менш встановлювати площі цих частин і з'ясовувати, де саме проходили лінії укріплень, оскільки в численних повідомленнях про Чернігів в повісті минулих літ згадується про осади, про спалення острогів. Це означає, що місто мало укріплення. Це підтверджують археологічні дослідження. Чимало фактів стають новими для науковців. Археологи про них дізнаються тільки під час розкопок. Сергій Лаєвський навів приклад досліджень, проведених у 1984 році. Тоді в районі сучасної вулиці Сіверянської знайшли храм князівських часів. То сьогодні він не має назви. Він не згаданий в жодному писемному джерелі, він не позначений на жодному плані 18-го століття, оскільки на той час він вже фактично припинив своє існування. Але були віднайдені цегляні достатньо могутні підмурки, що дало можливість археологам, дослідникам давньої архітектури більш-менш спробувати його реконструювати. Віднайдені на дитинці чаші князів Святослава Ольговича та Ігоря Святославовича дають дослідникам змогу локалізувати князівське подвір'я та визначити час його появи. Подібні знахідки допомагають історикам відроджувати знання про Чернігів.